Вітаю вас, друзі! Після нещодавніх подій у Венесуелі, коли американські спецпризначенці змогли схопити та вивезти до Сполучених Штатів Америки Ніколаса Мадуро, провідні російські економічні експерти висловили глибоке занепокоєння. Стоимость нефти типа Уралс очень сильно подешевеет во всем мире, и для бюджета страны нашей это будет очень тяжело. Інші провідні російські експерти засудили атаку Сполучених Штатів Америки, наголосивши на тому, що порушувати міжнародне право – це неприйнятно, нападати на інші держави – неприйнятно і, взагалі, як вони посміли, кляті американці. Ну, если честно, мне немного обидно. В страну ворваться и захватить живьем президента, как еще терроризм. У той самий час американський президент настільки став окриленим успіхами у Венесуелі, що почав погрожувати іншим державам – Мексиці, Колумбії, Кубі і ще Данії. Знову, тому що Гренландія. Куба готова до краху, ви знаєте? Куба, схоже, ось-ось впаде. Ми повинні щось зробити з Мексикою. Мексика має взяти себе в руки. Колумбія теж дуже хвора. Керує нею хворий чоловік. Нам потрібна Гренландія, виходячи з ситуації національної безпеки. Одразу видно, що американський лідер точно заслуговує на Нобелівську премію миру. Як миротворець, заслужений миротворець, як він і казав про себе. Я сподіваюся, що моєю найбільшою спадщиною стане роль миротворця, а не завойовника. Я не хочу бути завойовником. А от кому не погрожує американський президент, так це росіянам та Російській Федерації. Хоча щодо Владіміра Путіна і його брехні він висловився. І ми з вами це зараз обговоримо, та спершу закликаю вас задонатити на священний русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ми увірвемося в 2026 в стилі старого доброго русорізу. Як ви, напевно, знаєте, нещодавно президент України Володимир Зеленський зустрічався із американським президентом Трампом у його особистій резиденції в Мар-а-Лаго. Сторони заявили про великий прогрес у переговорах щодо завершення російсько-української війни. Правда, росіян на цих переговорах не було. Що, погодьтеся, доволі дивно вже звучить, коли ми маємо прогрес щодо завершення війни, але при цьому немає жодного прогресу саме з боку агресора. Так от щодо агресорів. Владімір Путін вирішив відмовитися від подальшої участі у переговорному процесі та вигадав, що начебто українські безпілотники атакували його резиденцію. А росіяни надували щоки. Росіяни обіцяли, як там вони казали, ужесточить переговорну позицію та помститися. Росіяни викликали до себе представника Сполучених Штатів Америки та дарували йому політний контролер від БПЛА, який начебто мав атакувати резиденцію Владіміра Путіна, але зрештою Трамп не повірив. Я не вірю, що той удар стався. Так, отже, Путін сказав вам по телефону, що той удар стався. Ви вийшли і сказали це, і повірили Путіну. Була деяка критика. Є щось, що сталося досить близько, але не мало до цього відношення. Він сказав, що на його будинок напали. Ми не віримо, що це сталося, враховуючи, що ми вже перевірили. Фактично, американський президент зізнався, що Владімір Путін йому сказав неправду. Він його надурив. Він пошив Трампа у дурні. Але давати задню Владімір Путін точно не буде. Він і далі наполягатиме на тому, що начебто атака була. Він і далі буде ужесточать, як там кажуть росіяни, переговорну позицію. А це означає, що, на жаль, ніякого миру найближчим часом не буде. Це означає, що Російська Федерація не відмовляється від своїх загарбницьких планів по відношенню до України. Метою Російської Федерації є, я нагадаю, знищення української державності, захоплення України, поневолення українців і мобілізація українців для війни вже проти інших країн Європи. Зараз буде дилема у Трампа. Що робити далі? З одного боку, він симпатизує Владіміру Путіну і не дуже хоче на нього тиснути, і з іншого боку, він публічно вже сам розповів, що Владімір Путін його намагався надурити, тож, можливо, доведеться запровадити додаткові санкції, але це не точно. Та дилема досить скоро, принаймні у осяжній перспективі, буде і у самого Владіміра Путіна у зв'язку зі станом російської економіки. Людям затыкают рот, людям по 2, 3, по полгода не платят зарплату.
Люди не знают, что делать. Безумие полное, вот просто безумие. Вы что со страной-то творите? Прям хочу спросить, вы с ума сошли? По плану. Як і очікувалося, у зв'язку із тим, що із нового року на так званій Росії ПДВ підвищили із 20 до 22%, це боляче вдарило по малому та середньому бізнесу, який почав масово закриватися. І це чудово. Наши клиенты, у нас для вас очень грустные новости. Мы приняли решение закрыть филиал в городе Иркутск. На тлі постійно зростаючого дефіциту російського бюджету через падіння нафтогазових доходів, яке прискориться іще більше цього року росіяни будуть отримувати іще менше грошей від продажу нафти та газу, обвалюються цілі сектори російської економіки. Я маю підкреслити, що це офіційні дані, які опублікував Росстат. Якщо вже згідно із цими даними протягом 2025 року практично в кожному секторі російської економіки були мінусові показники, це означає, що у реальності ситуація іще значно набагато гірша. Звісно, російські чиновники та міністри цього не визнають. Звісно, вони будуть Владимиру Путіну розповідати, що ситуація повністю контрольована. Он Силуанов, міністр фінансів так званої Росії, каже, що усе так і було заплановано від самого початку. Но это все было у нас в плановом порядке заложено. В плановом порядке было предусмотрено снижение экономического развития. По плану. Я прямо бачу, як вони собі це планували. От зібралися російські урядовці разом із Владимиром Путіним і такі думають, от би нам знизити наші економічні показники. От би зробити так, аби діра в російському бюджеті була іще більшою. Точно, прекрасний план, треба затверджувати. Ну і до слова, про плани, які озвучував міністр фінансів так званої Росії Силуанов. Він раніше, буквально у березні 2025 року, казав, що дефіцит бюджету очікується на рівні 0,5% від ВВП. Зараз же він каже, що це 2,6% від ВВП, і саме так і очікувалося. Ну и, собственно, основной показатель – это дефицит бюджета. Мы планировали его в бюджете на уровне 2,6% ВВП. Около этого показателя мы и ожидаем исполнения. Точно. Саме так і очікувалося, саме так і мало бути. Це було прогнозовано. Ситуація в російській економіці просто прекрасна. До речі, є ще на так званій Росії такий олігарх, мільярдер, один із найбагатших людей планети Владимир Потанін. Так от він напередодні Нового року давав інтерв'ю, і йому довелося там торкнутися економічних питань. І коли він почав давати свою оцінку стану російської економіки, то у нього відібрало мову. Конечно же, повышение налогов. Да. Мы все понимаем, почему они повышаются. И правильно к этому относимся. Да? Но это приводит к тому, что сейчас идет период такого, я бы сказал, период... Ситуація у російській економіці настільки стабільна, настільки за планом, що у цього олігарха не просто відняло мову, він іще й почав описувати її стан словом «виживання». Не хочется говорить слово «выживание», но период, когда действительно бизнес проверяется, целые отрасли проверяются на жизнеспособність. Розпочавши повномасштабне вторгнення до України, Владимир Путін значно переоцінив свої власні сили та зробив велику помилку. Зараз він припускається іще однієї помилки, повіривши у те, що він може втримати російську економіку, продовжуючи російсько-українську війну і відмовляючись від навіть перемир'я, не кажучи вже від завершення російсько-української війни. Тож на економіку ворога цього року чекатиме ідеальний шторм. І це, знову ж таки, не моя оцінка. Мы столкнулись с тем, что мы просто мало производим товаров и услуг. В условиях еще и кадрового голода это прям совсем такой почти ідеальний шторм. Чи означає це, що росіяни вийдуть на протести? Ну, локальні протести, невеличкі по так званій Росії, будуть наростати протягом цього року. Але загалом росіяни готові терпіти, навіть якщо їм не буде що жерти, навіть якщо їм доведеться іще більше себе обмежувати, бо ж усе заради війни. Понятно всем, что обстановка в стране такая, мы, конечно, совсем согласны. Все, конечно, надо отстаивать нашу Россию и
Россия вперед, конечно, мы совсем согласны, поэтому терпим. Вони то будуть терпіти, але не це є визначальним у російсько-українській війні. Найголовніше це те, що рано чи пізно Владимиру Путіну не буде чим платити найманцям за участь у війні проти України. І от тоді він постане перед вибором або йти на заморозку, чого він не хоче, і що може теж обернутися непередбачуваними наслідками для самої так званої Росії, або оголошувати мобілізацію, що іще більше доб'є російську економіку і призведе до фактично її колапсу. Тому хороших варіантів для так званої Росії вже немає. Особливо із Владимиром Путіним, який вірить у те, що він може зламати українську оборону до того, як впаде російська економіка. Але він серйозно помиляється. Та для того, щоб ми скористалися його помилкою, в Україні мають відбутися серйозні зміни. А ще ми усі маємо бути або у війську, або для війська, і маємо іще більше, ще активніше допомагати нашій армії, яка за минулу добу завдяки вам отримала іще 170 нових FPV. Підрозділ Даркнот 412-ї бригади Сил безпілотних систем висловлює щиру вдячність Сергію Стерненку та його спільноті за надані вироби. Вони допоможуть нам захищати українське небо і берегти ваші світанки. Слава Україні! Героям слава! Батальйон безпілотних систем «Спалах» 28-ї механізованої бригади щиро дякує пану Сергію та його спільноті за ось ці прекрасні оптоволоконні дрони. За допомогою них ми увірвемося в 2026 в стилі старого доброго русорізу. Усім миру, любові та досягнення достатнього рівня русофобії у новому році. Слава Україні! Героям слава! Впертість і фанатичність Владимира Путіна доб'є так звану Росію. Та це не означає, що ми з вами маємо розслаблятися. Попереду, на жаль, іще тяжкі випробування для нашої нації. А я закликаю вас зараз і сьогодні негайно задонатити на русоріз.